година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 21 листопада, 1363-й день анексії Криму. В студії Софія Абляєва. Україна згадує героїв та відзначає річницю Революції Гідності. Поминальний молебень в пам'ять про тих, хто поклав своє життя заради кращого майбутнього України, відбувся на алеї Героїв Небесної Сотні. Зранку туди йдуть кияни та гості столиці, запалюють свічки та покладають квіти. Я не розумію цього. В моїй голові не вкладається. Я вже сьогодні говорив, що вже пора судити тих, хто відпустив злочинців, а ми ще злочинців не покарали. Ну, шкода, що є люди, які не зрозуміли, за що загинула Небесна Сотня. Це для мене теж не зрозуміло. Небесна Сотня загинула за Україну, не за чиновників. Це наша совість, наша гідність в цей день. Це душа українського народу. Палюча, болюча. Ну, не знаю, намагаємось бути гідними їх, вшановуємо завжди сльозами і будемо пам'ятати вічно. На Майдані Незалежності відкрилася виставка «Ландшафти пам'яті». 48 планшетів на величезних металевих стендах нагадують про ключові етапи, перебіг, почуття перемоги і втрати Революції Гідності. Представлена хроніка із соцмереж, яку доповнили світлинами. Виставка розповідає про те, що пам'ять і шана є запорукою розвитку суспільства та незалежності держави. У ці хвилини на Майдані Незалежності мало з'явитися наметове містечко. Організаційний комітет з підготовки Дня Гідності та Свободи обіцяв розпочати подібну акцію. Вони хочуть зустрітися з президентом Петром Порошенко, аби почути від керманича про результат розслідування справи про побиття мітингувальників в ніч на 30 листопада 2013 року. У той день на світанку, озброївшись палицями, Беркут почав розгін мирного Майдану у Києві. Зараз на Майдані перебуває наша кореспондентка Вікторія Аблязова. Віка, чи розпочалася вже акція? Поки що ми перебуваємо біля стели Незалежності. Якщо 15 хвилин тому тут майже не було людей, то зараз люди починають сходитись. Це люди з прапорами, лунає музика Майдану, це пісні, які звучали на Майдані. Також часто включають шум обстрілів і протистоянь. Це обстріли і протистояння, що були 18, 19, 20 лютого на Майдані. Зараз тут є правоохоронці, їх не дуже багато, вони слідкують, аби був порядок. Поки що ніхто не починав ставити намети. Ми ж чекаємо, що буде далі. Поки що знаємо, що люди ставлять свічки на алеї Героїв Небесної Сотні. Зараз же залишаємося тут і будемо далі спостерігати, що буде, і повідомляти вам у подальших випусках «Заман». Софія. Дякую, це була наша Вікторія Аблязова. Ми слідкуємо за перебігом подій та інформуватимемо вас і надалі. Чергові обшуки у кримських татар в окупованому Криму. На цей раз силовики завітали до оселі активіста, делегата Курултаю кримсько-татарського народу Мустафи Мустафаєва у Бахчисараї. Начебто їх цікавив син Фахрі Мустафаєв. Кілька годин окупанти проводили обшук, зробили опис майна, вилучили документи, пов'язані з фермерською діяльністю сина. Згодом поїхали і до будинку сина Мустафаєва, там також провели обшук. Сусіди, родичі та кримські активісти відреагували швидко. Дії силовиків намагалися зафільмувати та порадили родині Мустафаєвих звернутися до суду через незаконні дії окупантів. Обыск еще продолжается внутри дома. Сотрудники, кто они, ФСБ или ЦП, или просто
стоят. Сотрудники МВД, это нам неизвестно. Неизвестно также хозяина дома Мустафы Мустафаева. Что я говорю, я вас не пущу, это мой дом. Мы сейчас вызовем ОМОН, говорит, и потом еще больше проблем будет. Відомо, що після обшуків нікого не затримали. Наші журналісти намагаються з'ясувати останні подробиці у цій історії. Вже згодом ми розповімо вам більше про це. Чергові санкції ЄС проти окупантів. Підконтрольного Кремлю губернатора Севастополя Дмитрія Овсянникова не внесли в санкційний список і заборонили в'їзд до Євросоюзу. Відповідне рішення поширено в офіційному журналі ЄС. Там мова йде про те, що Овсянніков виступав з публічними заявами на підтримку анексії Криму. Губернатором Севастополя Овсянникова призначив особисто Путін торік у липні. Українське МЗС оголосило персону нон-грата та видворило з України першого секретаря посольства Білорусі. Це реакція на низку недружніх кроків Білорусі, повідомили у відомстві. Напередодні офіційний Мінськ оголосив персоною нон-грата радника посольства України Ігоря Скворцова. Звинуватили його у введенні розвідувальної діяльності. Керуючись принципом взаємності, ухвалили рішення про те, щоб висунути з країни представника посольства Білорусі. Станом на даний момент співробітник, а це перший секретар посольства Білорусі в Україні, вже припинив роботу і залишив нашу державу. Напередодні білоруське телебачення оприлюднило кадри з затриманням українського журналіста Павла Шаройка. Тамтешній КДБ закидає йому шпигунство і повідомляє, що журналіст, будучи полковником Головного управління розвідки України, створив розвідувальну мережу в Білорусі. Павла Шаройка, кореспондента Державного українського радіо, затримали 25 жовтня у Мінську. КДБ поширив відео з допиту Павла Шаройка. В 2016 году еще при смене оперативного руководителя, то есть меня перевели из отдела, который занимался журналистами, работающими под прикрытиями, в отдел, где работают дипломаты под прикрытием. В отношении Павла Шаройка возбуждено уголовное дело по статье 358 Уголовного кодекса Республики Беларусь «Шпионаж». И принято решение о применении меры пресечения в виде содержания под стражей. В Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомили, що Павло Шаройка очолював їхню прес-службу, але ще в 2009 році звільнився за станом здоров'я. Павло Шаройко проходив службу у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України на посаді начальника прес-служби. У 2009-му він був звільнений з військової служби за станом здоров'я. Після звільнення Шаройко працював за раніше набутою спеціальністю – журналістом українських ЗМІ. Тим часом президент України Петро Порошенко звільнив з посади заступника голови служби зовнішньої розвідки Володимира Сінькевича. Указ про це оприлюднений на сайті голови держави. Причини звільнення в документі не вказані. Центр Луганська оточили люди з автоматами і БТРом. Бойовики з'ясовують стосунки. Зранку там озброєні люди у військовій формі без розпізнавальних знаків заблокували центр міста, оточили адміністративні будівлі і перекрили прохід по вулицях. На сайті Плотницького з'явилася інформація, що ситуація в Луганську пов'язана з відстороненням Ігоря Корнета від посади так званого міністра внутрішніх справ. Розмова із бойовиками уперше на офіційному рівні. Олександр Хук, представник спецмісії ОБСЄ в Україні, напередодні провів перемовини із ватажком бойовиків Луганщини Ігорем Плотницьким. Зустріч відбулася на території окупованого Луганська. В інтерв'ю телеканалу АТР Хук повідомив, що мова йшла про надання можливості для представників місії ОБСЄ проводити моніторинг ситуації на окупованій території.
Під час своїх візитів на схід України я завжди з готовністю зустрічаюся з учасниками подій, які готові до діалогу з нами. Ми обговорили питання безпеки наших спостерігачів, а також те, що наша місія вже зробила, перевіряючи скарги на порушення мінських домовленостей. Дискусія з Плотницьким тривала кілька годин, і я сподіваюся, що вона продовжиться і в майбутньому. А от про обмін полонених під час поїздки Олександра Хуга в Луганськ не йшлося. Як зазначив Хуг, місія ОБСЄ готова спрямувати свої патрулі для контролю за процедурою обміну полоненими. Але деталями цього процесу займеться гуманітарна підгрупа у Мінську. Наразі це всі новини. Дивіться «Заман» вже менш ніж за годину та дізнавайтеся більше. Будьте з АТR.